Четверта ранку. Столицю Росії сколихнув потужний вибух у районі бізнес-центру «Москва-Сіті». Невідомий безпілотник впав на дах експоцентру. Очільник Москви Собянін заявив, що то були нібито уламки. Сам дрон знищили. Мовляв, і постраждалих теж немає. Втім, на кадрах видно, що до місця події з'їжджаються машини швидкої допомоги. Гучно цієї ночі також у підмосковному Одінцово. Вибухи чули і жителі Трьох Горок та Красногорська. Вперше через атаку безпілотників роботу припиняли одразу всі аеропорти Москви. Польоти до 4 московських литовищ – Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський – з міркувань безпеки тимчасово обмежувалися. Це вже вдень. Місцеві повідомляють, невідомі безпілотники знову намагаються прорватися до столиці Росії. Біля Москва-Сіті паніки немає, втім є термінова евакуація з навколишніх будівель. Кілька машин МНС з гучним зв'язком просять покинути бізнес-центр. А це вже найбільший порт росіян, що у Новоросійську. З невідомих причин там спалахнув вантажний термінал. На відео видно густі стовпи чорного диму, які можна побачити з різних частин міста. За даними місцевих ЗМІ, зайнялися дерев'яні палети. Згодом полум'я перекинулося на діжки з пальним. Прильотами ця пожежа нібито не пов'язана. Втім, місцеві мешканці кажуть, щось на місці таки детонує. Коротше, його все більше і більше становиться. Щось взорвалось. Щось взривається. А у Нижньому Новгороді тим часом зрада. Перед будівлею місцевої ФСБ замайорів український прапор. Перелякані чиновники відправили пожежних знімати синьо-жовтий стяг. Російський рубль тим часом шукає дно. Курс валюти вже пробив позначку 100 рублів за долар, а євро перевалив за 111. Експерти прогнозують подальше падіння валюти. Російська економіка, кажуть, вже вичерпала запас міцності. Катерина Нічик та Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.